Одним з найсильніших сезонів «Голосу» був шостий сезон. І всі, мабуть, чудово пам'ятають виступ Костянтина Дмитрієва з піснею «Адель». І, до речі, до сих пір в нашому проєкті Костю з цією піснею ніхто не переспівав. Він прийшов до нас викладачем з вокалу. І саме сцена «Голосу» відкрила йому великий шлях у шоу-бізнес. Тепер він відомий співак Костянтин. Давайте пригадаємо цей виступ. Костянтине! Замечательное выступление. Спасибо. Откровенно скажу, что местами лучше оригинал. Фармадол. Таблетки від головного болю.